Диригентка Анна Гнатюк вивчає пісні з молодіжним хором, які будуть виконувати 25 грудня у церкві християн Віри Євангельської під час різдвяного богослужіння. Дівчина каже, репетиції відбуваються щотижня. Репертуар підбирали разом з колективом. В церкві є генератор, світло у нас є, і співінки в звичайному режимі відбуваються. Готуємося активно до різдвяного служіння, яке буде відбуватися 25 грудня ось тут в церкві. Готуємо 5 хорових пісень. Це пісня «Ноел» автора Кріса Томліна, «Земля радій, всі радійте, славте Бога», також переклад пісні одного відомого американського співака і композитора Майкла Сміта, пісня «Ви пошукайте ясла», також пісня «Мир на землі», яка досить актуальна для нашого часу зараз. Серед хористів – студентка Зоряна. Дівчина готується відзначати Різдво 25 грудня. Хор – це є таке дуже конкретне служіння, яке потрібно виділяти постійно час. І я дякую Богу, що я можу бути частинкою цього служіння, цього хору. Що стосується Різдва, на Різдво пісні справді круті пісні. І дякувати Богу, що він прийшов в цей світ, і те, що ми можемо заспівати про його прихід в цей світ, і ми можемо людям показати і засвідкувати. Церква християн Віри Євангельської 5-й рік поспіль святкує Різдво 25 грудня, каже діякон Юрій Венічук. Розповідає, громада вранці збирається на святкове богослужіння. Для нас основне – це суть Різдва, прославити новонародженого Ісуса, який зійшов з небес на грішну землю. Тому ми відзначаємо таким чином, що проводимо богослужіння, де присутніми є, перш за все, проповідь Божого Слова на різдвяну тематику, також пісні, декламації віршів, і воно все в такому гарному сюжеті зводиться. І показати людям і довести до людей, що Ісус Христос – це є велика цінність, і ми повинні бути вдячними Йому за те, що Він якраз дав нам можливість мати вічне життя. У пріоритеті – духовний зміст свята, каже єпископ Віталій Єцюк. Втім, після різдвяного богослужіння люди збираються за святковим столом. Ми всі будемо цього року святкувати Різдво 25 грудня. Це наше узгоджене рішення. І я думаю, що вже настав цей час, що треба це робити правильно зі всім світом, відходячи від комуністичних традицій. Тому що проблема, чому святкували 7 січня, вона виключно є в площині впливу комуністів і неправильного впливу Руської православної церкви на всі православні церкви світу і так далі. Тому треба відходити від цього однозначно. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопіль.